ефір. Ну, в мене майже немає інтершуму. Так, шановні друзі, ну що ж, телеканал 2 плюс 2 запрошує вас зараз до Салонік, де зараз розпочнеться перша гра Київського Динамо у цьому Єврокубковому сезоні. Київський Динамо під опічні Мірчі Луческу зустрінуться з клубом Аріс Салоніки. Це третій кваліфай-раунд Ліги конференцій. Це перша гра, виїзна гра для київського клубу, для українського клубу. Ми бачимо, що зараз дуже такий затишний стадіон. Стадіон Клеонтіса Вікелідіса у Салоніках. І саме тут зараз розпочнеться матч. Ми бачимо, температура достатньо так парко зараз у Салоніках. Незважаючи на те, що вже вечір, 27 градусів тепла. Це достатньо тепло, як для... зараз проводити цей поєдинок, як буде грати футболістам. Ну що ж, зараз ми будемо вболівати за українську команду. Вболівальники Аріса, їх достатньо багато. Стадіон жене команду вперед і сьогодні так само пожене. Для Аріса це вже не перший раунд цьогорічної Ліги конференції. Команда зустрічалася з вірменським Араратом, пройшла цю команду і от зараз вони вийшли на київське Динамо. У раунді плей-офф Ліги конференції, якщо чи то Динамо, чи то Аріс пройдуть далі, то у наступному раунді вони зустрінуться з переможцем пари, тобто за право виходу до групового раунду Ліги конференції, вони зустрінуться з переможцем пари Невчі-Бешикташ. Дуже складні суперники попереду у будь-кого з цих команд. Мірча Луческу, він абсолютно спокійний, він говорив про те, що його задовільнить, якщо його команда зіграє на 0-0, і навіть якщо цей поєдинок закінчиться саме з таким результатом, він буде задоволений. Головне не пропустити, не пропустити сьогодні у Салоніках. І Апостолос Терзіс, головний тренер Аріса, який працював в штабі цієї команди довгий час. Працював він і у Германа Бургоса, і у Алана Пардью у минулому сезоні. Алана Пардью, але зараз він вже самостійно працює. І сьогодні, безперечно, для його команди достатньо серйозне випробування. Їм пробитися у Лігу конференції так само дуже і дуже хочеться. Подивимося, якими сьогодні будуть вмотивовані команди на футбольному полі. Хочу вам сказати, що у стартовому складі грецької команди жодного грецького футболіста, тобто всі іноземці, іспанці, аргентинці, бразильці, швед, чех, хорват. Ми сьогодні побачимо навіть наших колишніх футболістів, тих, за яких ми колись болівали, тому що є і Невен Джурасик сьогодні у стартовому складі, хорват, який виступав у складі Дніпра 1 і став чемпіоном у складі Донецького Шахтаря. І є так само сьогодні на лаві запасних Рональд Матаріта, захисник, лівий захисник, який захищав минулому сезоні кольори Дніпра 1. І безперечно, що це також додає певного такого перцю сьогоднішньому протистоянню. Ну і зараз з'являться команди вже на футбольному полі, співають грецькі вболівальники. Там дуже така, знаєте, якби гучна атмосфера. Достатньо несподіваний склад і в київського Динамо. Тобто лише одна позиція достатньо несподівана. Сьогодні немає у стартовому складі Ваната. Замість нього вийшов сьогодні Беніто, який буде виконувати роль форварда. Ну, з чим пов'язано це рішення Мірчі Луческу, чесно кажучи, поки що невідомо. Подивимося, можливо, вона з'явиться по ходу поєдинку. Два матчі команда зіграла у чемпіонаті України, маю на увазі київське Динамо двічі перемогло. І от склад зараз на ваших екранах, склад господарів поля. Хуліан Куеста Діас, голкіпер, Одубаджо Фабіано, два центральні захисники, справа 33-й Монтоя, зліва Феррарі, Жюль опорний, Даріда і Джурасик трохи вище, зліва Пальма, справа Карлсен, швед і в атаці іспанець Морон. Про них поговоримо вже по ходу самого поєдинку. Склад київського Динамо на ваших екранах. Бущан у воротах, Сирота, Попов, пара центральних. Тимчик справа, Дубінчак ліворуч, Шапаренко, Сидорчук, Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв, Беніто. Ну, все ніби прогнозовано, окрім того, що сьогодні з перших хвилин саме виходить легіонер київського Динамо, і подивимося, як він сьогодні з перших хвилин проявить себе. Дуже цікавий арбітр сьогоднішнього поєдинку. Бачите, Джаред Джілет,
Австралія. І допомагають йому англійці. Справа в тому, що Джаред Джілет довгий час обслуговував поєдинки австралійської прем'єр-ліги, а потім йому доручили спочатку чемпіоншип, а потім і англійську прем'єр-лігу. І в 21-му році Джаред Джілет, австралієць, він став другим ненародженим в Англії арбітром, який обслуговував поєдинки прем'єр-ліги. Ну і от зараз він же, бачите, працює навіть на міжнародних матчах. Тобто подивимось, яке буде сьогодні австралійське суддівство у сьогоднішньому матчі. Мірча Луческу, він на ваших екранах. Звичайно, дуже досвідчений. Для нього це вже енний, багатообіцяючий, скажімо так, сезон. Для Апостолоса Терзіса, який почав працювати з командою, безперечно, що він хвилюється набагато більше. Ярмоленко, Беніто. Вся увага прикута сьогодні до Андрія Ярмоленка, тому що в попередньому поєдинку він забив два м'ячі, двічі він забивав ворота оболоні, щоправда, двічі з пенальті, але це був 100-й і 101-й поєдинок м'яч, забитий Андрієм Ярмоленком у матчі української прем'єр-ліги. Запас, бачите, Ванат є у запасі. Ну, достатньо серйозний запас у київського «Динамо», набагато менше у «Аріса», але от є 13-й номер, це Матаріта, який минулому сезоні виступав у складі «Дніпра-1». Запасні київського клубу. Зараз наші футболісти, вони розташувалися ліворуч, в білій формі. Дуже досвідчена команда в «Аріса», дуже досвідчена команда, ну, як вам сказати, я думаю, що вона абсолютно по зубам київському «Динамо», по зубах київському «Динамо», але для того, щоб пройти цю команду, потрібно докласти дуже багато зусиль, тому що команда досвідчена, команда вміє витискати максимум епізодів з тих моментів, які вони створюють. От на ваших екранах іспанський голкіпер і голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан. І від нього так само сьогодні дуже багато що залежить. Ну що, Джаред Джілет дав свисток про початок цього поєдинку. Почали кияни. Ну і тут нападник відразу. Іспанський нападник Морон, який свого часу виступав у складі Бетіса. В нього був там непоганий відтинок у Ла-Лізі, але переважно грав він у Сегунді останнім часом. І от зараз поповнив лави «Аріса». 13 нових футболістів порівняння з минулим сезоном у «Аріса». Ну, в принципі, такі команди, вони постійно, знаєте, якби суттєво ротують, йде ротація складу, набирають нових досвідчених гравців, які готові давати результат вже і зараз. І зараз подивимося, як будуть протистояти греки українській команді. Сирота, Морон, бачите ви, от габаритний нападник попереду. Тимчик отримує передачу зараз від Попова. Сидорчук. Сидорчук назад. Розігрують м'яч зараз футболісти київського «Динамо» дуже обережно. Дуже обережно. Ну, зрозуміло, що греки будуть намагатися терпіти у цьому поєдинку, шукати свій шанс у контратаці. І зараз бачимо, що йдуть в атаку. Пальма, дуже небезпечний крайній нападник, лівий нападник. Пальма з Гондурасу, це футболіст, 17-й номер. В нього, знаєте, якби гол плюс асист у поєдинках проти Арарата. Тут дуже здорово поставив корпус Дубінчак. І Моберг Карлсен, шведський правий нападник «Аріса». Так само, до речі, виступав в чемпіоншипі, навіть кілька поєдинків зіграв за збірну Швеції. І от він сьогодні на позиції правого нападника. В принципі, ну, якби зрозуміла манера гри. Беніто ставить корпус, але від нього м'яч йде за межі поля, і арбітр не фіксує порушення правил. Беніто сьогодні буде навантажувати центральних захисників «Аріса». Футболіст дуже габаритний, футболіст, який дуже здорово працює корпусом. Футболіст, який може зупинити м'яч. І я думаю, що десь сподівання Луческу пов'язані з тим, щоб якраз через Беніто намагалися більше атакувати, тобто більше влучати. Туди жовта картка. Подивіться, жовта картка на третій хвилині зустрічі зараз для Тимчика. В простій ситуації, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, для чого він тут влетів так у «Феррарі». Незрозуміло, проста абсолютно ситуація, і вже на попередженні буде грати Олександр Тимчик до
закінчення цього поєдинку, якщо не станеться нічого екстраординарного. Феррарі. Аргентинський півзахисник, ну, такий італо-аргентинський півзахисник, лівий захисник, так само достатньо досвідчений. Пальма з м'ячем. Простріл, простріл. Джурасик робив цю передачу, і от зараз може бути вихід з оборони. Помилка, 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 удар, перший удар по воротах. Пробиває правий захисник, це Монтоя. Ну, цього футболіста, напевно, всі знають. Свого часу виступав він у складі Барселони. Був він у Бетісі. Футболіст 33-й номер. Бачите, правий захисник, який на дуже високому рівні грав. Але от зараз опинився в Арісі. Хочу вам сказати, що лише кілька днів тому він поповнив табір команди. І відразу ж сьогодні вийшов у стартовому складі. Це його дебютна гра. Сирота, Сидорчук. Розігрують м'яч, намагаються контролювати м'яч футболісти київського «Динамо». Ну, вони розуміють, що хвилин 15-20 доведеться все-таки пристосуватися і до поля, пристосуватися і до вболівальників. Передача зараз від Сироти на забігання Ярмоленка. Була така комбінація вже у цьому сезоні. Згадайте поєдинок першого туру проти Минає, коли саме після передачі Сироти вискочив сам на сам Ярмоленко, збив його бандура і врешті-решт отримав червону картку. Ну, боротьбу, боротьбу. Головне не програти боротьбу. Зараз йде вкидання. Жюль. Камерунець Жюль, опорний півзахисник. Він боровся за цей м'яч. Кущан. Шапаренко. Шапаренко дуже глибоко сідає. Шапаренко шукає можливість того, аби довести м'яч до чужого штрафного майданчика. Попов. Ярмоленко. Ярмоленко. Ставить корпус Ярмоленко. Порушення правил проти Андрія Ярмоленка. Дуже добре підставився зараз Андрій Ярмоленко. Хотів розвернутися він з м'ячем. От на ваших екранах Невен Джурасик. Невен Джурасик, вихованець Загребського «Динамо», якого Ювічевич свого часу привів Дніпро-1, а потім так само забрав за собою в Шахтар. Але в Шахтарі стати основним футболістом йому не вдалося. Хоча в Дніпрі він грав постійно і був гравцем основного складу. Ну і зараз не викупили контракт цього футболіста. І як наслідок Джурасик перейшов Аріс. Помилка. Зараз груба помилка. Джурасик, він з м'ячем. Жюль скидає зараз на Пальма. Простріл. Виходить зараз на перехоплення Сидорчук. Ледь не перехопив цей м'яч. Ну і знову невдало. Знову невдало. Хоча вдається Беніту ніби тут зачепитися за м'яч, але не дуже вдало. Тут Буяльський, немає порушення правил. Джілет, арбітр Джілет не фіксує. М'яч тут переходить від одної команди до іншої. Джурасик. Джурасик, Пальма. І відразу забігання від Феррарі. Пальма пробиває. Пробиває Пальма, але пробиває вище воріт. Вирішив зіграти за рахунок свого партнера, який забігав зліва. Бачите, можна було віддати, але вирішив з кута так цупко пробити по м'ячу Пальма. Сподіваюся, що він так, знаєте, якби на кльову впаде, можливо, за спину Кущану. Але м'яч прилетів у ворота. Що, вже два удари ми побачили від Аріса. У «Динамо» поки що попереду нічого немає. Вийшов м'яч. Не вдалося зараз Кабаєву цей м'яч залишити у грі. І бачимо стривожений Луческо, щось йому не подобається, не вдається зараз динамівці, от ніби вони пустили м'яч на землю, ніби вони контролюють, але не вдається налагодити якраз атакувальну гру. Попов. Бущан. Ризиковано Бущан грає. Сирота. Ну от Шапаренко просить передачу зараз Кабаєв. Кабаєв проходить, Кабаєв залишає м'яч у грі. Кабаєв, тут порушення правил від Жюля. І, до речі, міг би так само, тут це зрив атаки, тому що свідомо камерунець в цій ситуації порушував правила.
бачите, тут намагався перебігти дорогу зараз з м'ячем Кабаєв. Ярмоленко, ну, запускає м'яч Ярмоленко. Знову ж таки, глибокі забігання від Кабаєва, але занадто сильно віддав Андрій. І м'яч полетів прямісінько до рук іспанця Куесте. Жюль. Атака правим флангом. Удар він Моберга Карлсона. Блокується цей удар, хоча вдалося йому ніби розхитати в цій ситуації Дубінчака. Ну і зараз пришвидшилася гра. Ярмоленко. Шапаренко. Бояльський. Глибоке відкривання і така розрізна передача до лінії штрафного майданчика і знову назад. Знову кияни грають назад. Знову намагаються все-таки дорожити м'ячем. Нема ризику. Сирота робить передачу на Беніто. Ну, не знаю, Беніто, от зараз біжить Беніто, але він відкривається зовсім не туди, куди віддавав його партнер. У мене таке враження, що не зовсім розуміє, що потрібно робити на футбольному полі, поки що Беніто. Не повністю він освоївся поки що на футбольному полі. Як на мене, Ванат в такій грі він би завжди мав можливість знайти. Взагалі дуже талановитий форвард, який завжди може знайти момент для удару, момент якусь там шпарину, яку можна влізти, отримати передачу і завершити атаку страйком. Голом. Сидорчук. Шапаренко. Невдало. Дуже коло грають динаміці. Поки що немає швидкості, командної швидкості. Ну і зараз Пальма з м'ячем. Феррарі. Передача вперед. Пальма. Феррарі. Ну і от не атакують футболісти Київського Динамо. Аріс поки що комфортно себе почуває. Взагалі, хочу сказати, швидкості практично немає на полі. Такий, знаєте, якби... Дуже повільний поки що футбол. От зараз передача від Монтої. Хороша передача. На Карлсона. Моберг Карлсон. І здорово тут розіграли вони комбінацію. Простріл. Знімає другий поверх зараз Попов. Але м'яч долітає до Пальми. Феррарі. Удар. Удар вискакує зараз. Просто вилітає зараз Георгій Бущан. І забирає цей м'яч. Ще один буде удар. Жюль. Ніхто його не страхує. Жюль. Поруч зі стійкою летить м'яч. Ну це дуже небезпечно. Ну якось зараз дуже легко це греки пройшли. Ну греки, грецький клуб, футболісти грецького клубу дуже легко пройшли. І два моменти для того, щоб забити м'яч. Бачите, клав м'яч у кутворі. Тут Жюль, але не зумів врізати м'яч, скажімо так, у ворота. Пальма, подивіться, Феррарі пробиває. Це навіть не удар був, це було, знаєте, якби простріл. На лінії воротарського майданчика, можливо, сподіваючись, що там десь Морон опиниться. Чотири удари, один вже отвір у Аріса. У Динамо ж поки що навіть натяку на те, щоб пробити по воротах, немає. Ну що, Беніто, дається зачепитися за м'яч Беніто, може бути зараз контратака. Сидорчук віддає передачу на Ярмоленка. Ярмоленко штрафну майданчику прострілює Ярмоленко і відбивається м'яч зараз центральний захисник Аріса Одубаджо. Нігерійський центральний захисник. Перша атака і вдалося зараз отут запресингувати, змусити помилитися греків. Відразу пішла атака.
Сидорчук знайшов Ярмоленка, Ярмоленко прострілив. Положення поза грою. Беніто здорово розібрався з м'ячем, здорово розвернувся, але було положення поза грою. Поки вибігав, то ми бачимо, що справді був положення поза грою. Беніто габаритний такий, знаєте, видно, що хлопчина кремезненький. І не просто буде центральним захисником Аріса, якщо вдасться киянам частіше заходити в чужий штрафний майданчик. Спонсор показу – компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Феррарі. Відбивається сирота. М'яч залишається у грі. Бояльський намагався там поборотися. Джурасик. Передача назад. Ну, контролюють м'яч футболісти Аріса. Так здавалося, що динаміці будуть більше володіти ситуацією на футбольному полі. Але, бачимо, добре контролюють зараз м'яч гравці Аріса. І не особливо там вибігають. Динаміці, щоб пресингувати суперників. Монтоя. Футболіст з дуже хорошою якістю. Віддає на Карлсона. Попов знімає знову ж таки другий поверх. Ярмоленко. Обікрав його зараз Джурасик. Пальма. Подача. Сирота. Кабаєв. Дубінчак. Показує, що буде подавати Дубінчак, але тим чином зараз він обманув суперника. Шапаренко. Відбирають у нього м'яч. Бореться до кінця Шапаренко. Що, жовта картка для Шапаренка? Жовта картка зараз вже для Миколи Шапаренка. 15 хвилин зіграли і зараз лише... І зараз вже дві жовті картки у футболістів київського «Динамо». Тимчик і Шапаренко. Небезпечно в цій ситуації. Шапаренко там, ну, взяв на себе гру, хотів обіграти суперника, впав, потім вже лежачи, не даючи можливість розвернути атаку, він порушив правила проти Жюля. Проти цього хлопця, камерунця. Ну, це швед. Карлсон. Гущан. Попов. Ярмоленко. Помиляється зараз Андрій Ярмоленко. Жюль. Перевага зараз у футболістів Аріса, це помітно. Динаміці все-таки потрібно організовувати контргру. Потрібно шукати можливості для того, щоб хоча б щось вигадати, хоча б відвести м'яч на чужу половину поля. Ну тут так, з пересердя. Це Даріда. Чех Даріда. Близький виступав свого часу у Фрайбургу, Герті, в Бундеслізі. При збірної Чехії. Зараз він намагається організовувати атаки грецького Аріса. Ну, боротьба. Кабаєв виборює м'яч, можна бігти вперед. Кабаєв обіграє двох суперників. Кабаєв входить у штрафний майданчик. Кабаєв, простріл! Буяльський, падає Буяльський, але дуже обережно зіграв зараз тут футболіст Аріса, аби не порушити правила, тому що м'яч долітав до Буяльського, просто завадив пробити Віталію. Ярмоленко.
Один в один його залишають. Ярмоленко запускає зараз по флангу Тимчика. Тимчик! Ну і заробляє кутовий Тимчик. Заробляє кутовий. Кутовий для київського Динамо. Подивіться, подача. І тут Джурасик у боротьбі з Буяльським. Дуже обережно, тому що міг бути тут поштовх. І можна було б тоді претендувати на пенальті киянам. Подача на ближню стійку, але першого не вдається перебити. Буяльський ставить корпус. Сидорчук. Ярмоленко. Назад Ярмоленко відігрує. Сидорчук. Віддає на Шапаренко. Сидорчук. Буяльський. Беніто! Виривається Беніто. І бачите, тут зарив ногою в газон під час удару Беніто. Але дуже добре розіграли. Дуже хороший пас віддав зараз Буяльський на Беніто. Беніто дуже здорово поставив корпус. Ну, це було зрозуміло, що він це вміє добре робити. Бачите, вдалося відклеїтися від центрального захисника. Але пробити не вдалося. Пробити якісно не вдалося. Але це вже спроба. Дві атаки, які можна вважати, ну, не зовсім, так би мовити, сказати, гострими, але так підточеними. І от зараз м'ячем вже футболісти Аріса. Простріл. Зараз перейшов на цей фланг Карлсен Моберг, швед. От зараз він саме подає, і м'яч якби долетів зараз до Морона. Подивіться, що робить тут Морон. Ну, тут нав'язував він боротьбу Бущану. Як на мене, що порушував правила, все-таки тут сам Морон в цій ситуації. Мені просто здивувався, що футболіст київського Динамо в певний момент вимкнувся з гри. Потім почав догравати, коли зрозумів, що Бущан все-таки м'яч не забрав. Ну і така, бачите, силова пішла боротьба. Ярмоленко зараз зачепив. Він Жюля перечепив. Такий свідомий фол. Свідомий фол від Андрія Ярмоленка. Не можна на це зриватися, не треба цього робити. Ну, от подивіться, Попов тут щось руками почав розмахувати. Напевне, до арбітра, але потрібно догравати епізод, догравати матч. Ну, сам впав іспанський нападник. Ну, тут, звичайно, що рвався до м'яча Бущан, собі допомагав. Але от Попов якось почав зарано апелювати до арбітра. Як на мене. Ну, можна пресингувати. Ми бачимо, що не безгрішні захисники зараз у Аріса. Можна побігати, спробувати їх змусити помилитися. Ви бачите, вибив м'яч просто воротаря. Запресингували, вибив м'яч. Тут Беніто чіплявся за м'яч. Додати швидкості потрібно футболістам київського Динамо. І я думаю, що Аріс просто не витримає темпу. Сирота. Шапаренко. Ну, знову, ну, поволі, дуже поволі. Ну, швидше повинен рухатися м'яч. Я, ну, чітко кажучи, ну, повинні вперед рухатися футболісти, повинні пропонувати себе. Ми бачимо, що зараз група атаки, вона так, ну, намагається більше в такому статичному положенні отримати м'яч. Немає от відкривань, забігань, куди можна було віддати гостру передачу. Сирота, Сидорчук. Попов. Передача доходить, майже дійшов м'яч зараз до Кабаєва. Ну, ми бачимо, що зараз хороша пішла передача. От бачите, пішло забігання, пішла глибина, відразу дуже хороший пас від Попова. І зовсім трохи. Спочатку, бачите, ну, десь кроку не вистачило Кабаєву, хоча в мене таке враження було, що він спершу намагався там однією ногою, правою ногою, потім лівою ногою.
так і не вирішив. Можливо, швидше вирішив, можливо, все-таки можна було спробувати вробити цей м'яч. Ну, вже не вперше йдуть такі передачі. Ми бачили, від Сироти був пас, був від Ярмоленка пас на це глибоке забігання у штрафний майданчик від крайнього півзахисника. Феррарі віддає передачу. Ну, тут фантастика, просто якась неймовірна фантастика, як можна так було залишити, як можна було просто так зіграти центральним захисникам київського «Динамо», я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Просто пробачив нас зараз Момбер Карлсон. Подивіться, йде передача. Два футболісти йдуть на один м'яч. Невдало грає Сирота, набігає Моберг і влучає, просто влучає він в цій ситуації у Дубінчака. Дуже неоковирно зіграв тут це Сирота, ніби просто виграний м'яч. Ну, передача глибока. Різана передача у штрафний майданчик. Ну, центральний захисник повинен знімати цей м'яч. Абсолютно спокійно. Причому дуже просто це робити. А так ледь не вийшла результативна передача. Не дозволив Беніто тут центральному захиснику Одубаджо дістатися до м'яча. Нігерієць. Шанс. Найкращий шанс поки що у цьому поєдинку був якраз у футболістів Аріса. Пас від Бущана. Бореться за м'яч Тимчик. І аут зараз для київського «Динамо». Феррарі. Не поступився Тимчику. Ну що, треба вкидати зараз подачу. Ну тут просто став корпус Беніто. Не було шансів. Беніто треба кидати м'яч Тимчику. Ні, от зараз є передача на Ярмоленка. Не докинув, трохи не докинув, не закинув за комір зараз захиснику Тимчик. Відбирає зараз Попов, пішов в атаку. Попов віддає на Беніто. Уяльський. Ну, якась така, знаєте, на легкій істериці зараз була ця атака. Так, знаєте, протикав м'яч спочатку Попов, потім протикав м'яч Беніто, Буяльський, але ну, нічого там такого острого не було. Могло вилитися щось спонтанно гостре, але закінчилося все нічим. Джурасик. Даріда. Тут Бущан. І знову дуже неквапливо. Бачите, все-таки дуже великий гандикап беруть два центральні захисники київського «Динамо». І так пішки неквапливо переходять в атаку динамівці. Попов. Сидорчук. Сирота. Дубінчак. Судячи з усього, я так розумію, що перед матчем прес-конференцію свого тренера футболісти київського «Динамо» прочитали добре. Особливо, коли він говорив про те, що 0-0 буде для нас хорошим рахунком. Ярмоленко. Знову Попов. Шукають можливість, де б знайти оцю шпарину, яка б дозволила пробитися до чужих воріт. Сидорчук. Шапаренко. Кабаєв назад. Ну так технічні дії зараз набивають собі центральні захисники київського «Динамо». Немає посування вперед. Окопалися на своїй половині поля футболісти Аріса. І знайти ту шпарину дуже складно. От зараз Беніто відкрився в глибину. Розвертається Беніто, шукає, кому віддати передачу. Віддає на Тимчика. Тимчик.
Забігання зараз від Тимчика. Іде, гра, іде гра. А що там було? Нічого не було. Все правильно, аут. Нічого не було, зіткнулися футболісти. Атака продовжилася. Даремно тут Терзіс плює до арбітра. Що? Вбігав. Було помітно, що тут ми бачимо, що Жюль просто вбігає в Тимчика. Тимчик намагався віддати передачу, куди він міг уникнути. Він не зіграв, він не вдарив тут Жюля. Ну так, злегка осідлав. Шапаренко. Поперек. Дубінчак. Порушення правил. Порушення правил проти Кабаєва. Монтоя порушив правила. І зараз вже буквально за кілька кроків від кута штрафного майданчика. Ну, порушив правила, влетів. Влетів просто Монтоя зараз в... Владислава Кабаєва. Правою ногою Шапаренко, Буяльський може. Думаю, що Шапаренко. Прийшов Попов, прийшов Сидорчук, прийшов Сирота. Бачите, я так сказав, за пару кроків від кута. Ну, насправді не за пару, там, кроків за 10-15 від кута. Дубінчак, прострілює Дубінчак. І знову так на першого, не вдається перебити першого. Ярмоленко штовхнув тут суперника. І арбітр фіксує порушення правил. Ну, може, і підштовхнув. Можливо, просто Феррарі відчув на плечах руку Ярмоленка і все. Ну, тут, подивіться, Сирота, як він вивів просто. Вивів на удар, виклав м'яч, як на тарілочці. Мобергу Карлсону і просто пощастило, що м'яч влучив у Дубінчака. Сирота. Сидорчук. Назад. Першим дотиком не вперед, а назад. На збереження. Тимчик. Спонсор показу – компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Йде діагональ. Ярмоленко. Передача на Беніто. Не вдається Беніто зачепитися за м'яч. Штовхається Беніто, відмахується, показує, що можна глибше віддавати. Глибше. Тут, друзі, журналісти мені підказують, що насправді вона та була температура, і він себе не дуже добре почував. Ну, але він сьогодні є у заявці. Є у заявці, і я дуже сподіваюся, що він, можливо, знайде в собі сили для того, щоб вийти на кільканадцять хвилин у цьому поєдинку, для того, щоб загострити ситуацію. Він може додати динаміки, безсумнівно. Поки що так. Поки що все в Бущана, все спокійно. Звичайно, що поки м'яч у тебе, у твоєї команди, гол тобі ніхто не заб'є.
Боротьба, намагався нав'язати боротьбу зараз Кабаєв, але зробити це не вдалося, підбирання від Шапаренка і знову назад. І зараз знову будуть шукати можливість для того, щоб розігрувати м'яч до футболістів Київського Динамо. Хоча ні, Попов тут відразу ж помиляється. Тимчик віддає зараз на Ярмоленка, немає положення поза грою. Ярмоленко один в один. Буде обігрувати. Ярмоленко віддає на Тимчика. Тимчик віддає на Беніто. Беніто розвертається. Беніто. Не дуже зручно віддав він на Ярмоленка. І Ярмоленко хотів вже зробити ластіку, але відпустив м'яч за межі поля. Незадоволений Андрій. Паш вперед. Відпускає м'яч зараз. Перек поля. Попов. Знайшов можливість Попов віддати на Тимчика. Одубаджо. Ну, запресингували. Буде боротися зараз Ярмоленко з пальмою. Ярмоленко цей м'яч виборює. Бачите, м'ячем володіють зараз більше футболісти Київського Динамо, ну зрозуміло, що за рахунок контролю між двома центральними захисниками, оце такий ромб, голкіпер і опорний півзахисник, це володіння воно набивається. Ярмоленко зараз, передача вперед на Ярмоленко, він скидав на Тимчика, але не дуже вдало, тут порушення правил, тут дуже небезпечне порушення правил, тут мала би бути жовта картка, до речі. Морон занадто високо грав і ногою, мені здається, влупив просто по грудях Попова. Ну, дивіться. Ні, плече, не по грудях, плече. Але це достатньо високо, небезпечно. Луческо щось комусь переповідає чи з кимось Жюльм. Вондо. Камерунський повний опорний півзахисник, ну а це центральний захисник Одубаджо. Парко, дуже парко. Вологість висока. Передача вперед. Беніто. Чіпляється за м'яч Беніто. Ну швидше потрібно віддати. Ярмоленко. Ярмоленко знайшов можливість, щоб віддати пас. Ярмоленко. І що? І що? А я вам хочу сказати, це пенальті мало б бути. Підбив. Так, підставлявся Буяльський, але Жюль підбив його. Ну от подивіться, перебігає Буяльський, отут б'є по нозі і штовхає ще й Буяльського зараз камерунець. Що він тут розказує, я чесно кажучи, взагалі не розумію. Жовта картка, звичайно, жовта картка. Це безсумнівне пенальті. Чи не пенальті, я не можу зрозуміти. Мені здається, що це пенальті. Ну, якщо жовту картку зараз показали
футболісту Аріса, то повинно бути і покарання. Це 100%. Ну, я, ви розумієте, я віддаю шану артистичним даним камерунським футболістам, але це, ну, відворіт все-таки показав арбітр. Але жовту картку дав. За те, що він побіг до Буяльського, щось там йому почав розповідати. Але пенальті не призначив. Австралієць Джаред Джілет, який обслуговує поєдинки англійської прем'єр-ліги. Ну от зараз вже розташувалися футболісти Аріса на половині поля київського Динамо. Феррарі, простріл, блокує Тимчик. М'яч влучив в руку, і тут після цього було порушення правил. Ну от бачите, от, до речі, арбітр, він так не поспішає от бігти там до епізодів. Він показує, що м'яч влучив в руку Даріда. Ну і справді влучив, от Дубінчаку в руку. Ну потім вже було порушення правил проти Дубінчака. Попов. Біжить Попов, зберігає м'яч, куди віддав цю передачу. Тільки біг того, щоб віддати цю передачу, не зрозуміло куди. Тягнув цей м'яч. Сидорчук. Ярмоленко. Здорово відірвався Беніто. Можна віддати передачу далі. Буяльський. Робить забігання Дубінчак. Під удар Шапаренко. Куди Коля? Не встиг перекласти м'яч під удар собі на ногу Микола Шапаренко. Але атака така. Гарно розвивалася. От зараз Буяльський заходить у штрафний байдачок. Буяльський під себе прибирає м'яч. Немає кому віддати. Не знайшов. Джурасик виносить м'яч. Сирота поборовся. Потрібно навантажувати. Помиляться зараз греки. От, атака продовжилася і просто виносить м'яч знову футболіст грецької команди. Сидорчук. Сирота. Дубінчак. Трикутники, але воно блокується, все блокується, немає, от, знаєте, не можуть вийти на оперативний простір, де б можна було пробігтися, от футболісти київського Динамо, так вони дріботять тут, намагаються пройти, знайти оцей варіант для того, щоб все-таки вийти і пробити десь. Ярмоленко назад.
Заходить. Кабаєв. Кабаєв заходить. Віддає передачу. Заходить. Буярський. Беніто. Беніто знову незручно. Знайшов Буярський можливість віддати на Тимчика. Тимчик. Ярмоленко пробиває. Беніто. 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 Ну, насправді нічого він голкіперу не зробив. Ну, нічого він там не зробив голкіперу. Ну, нічого він там не зробив. Він прибирав м'яч, він не влучив в нього. Ну, подивіться, Тимчик здорово скинув Ярмоленко. Ярмоленко лівою пробиває рикошет і тут, ну, не бив. Нічого він там не бив. Він хотів дістати м'яч, ну, не дістав. Сказати, що він йшов грубо, я би не сказав. Бачите, він тут ногами, ну, колінами, можливо, вдарилися один в одного. Ну, це справді боляче, це неприємно. Там ребра один одному порахували. Але грубої гри з боку Беніто не було. Зараз він тримається за ребро. Дай Бог, щоб все було гаразд. Добре зараз розіграли атаку футболіст київського «Динамо». Дуже добре. От український сектор. Там я бачу ложа преси і український сектор. Достатньо вболівальників є і в Салоніках, які підтримують київське «Динамо». Джурасик. Поновилася гра. Повернувся зараз Беніто. Хвилини 3-4, я думаю, що компенсує до основного часу. 4 хвилини компенсує Джилет. І пас Беніто. Чіпляється за м'яч Беніто. Ярмоленко. Ну, не пішов Беніто. Ярмоленко так махнув рукою. Ну, потрібно було бігти все-таки. Але м'яч опускає і чіпляється м'яч дуже непогано. Це Беніто якраз. Поки що нема, знаєте, розуміння, взаємодії. Ну, повертають м'яч футболісти київського «Динамо», тому що вибили греки м'яч за межі поля. Бачите, так якось дуже диференційовано проходить перший тайм. Дуже диференційовано в плані тому, що то якесь загострення, то намагаються пришвидшитися, відразу цікаво стає. Зараз тут обережно, обережно, подача, Бущан, Бущан, дістає м'яч Бущан. Ну і побігли, побігли в контратаку. То якась пауза. Зараз момент кран, що динамівці можуть організувати контратаку, якби охайніше поводилися з м'ячем. Було дуже хороший шанс був для контратаки. Тут обережно грав Попов. Бачите, тут прибирав він, щоб, не дай Бог, Даріду не зачепити. А знайшов можливість подати Даріда. Даріда. Ну, цікавий удар вийшов, але було порушення правил. Морон. Зараз він намагався зачепитися за м'яч вже у штрафному майданчику. Зараз була глибока передача. Якраз на відкриття Морона, але він тут порушив правила проти Попова. Тут, бачите, п'яткою переправляв м'яч і ще мав всі шанси. Ну, гол не зарахували б, але було б достатньо так естетично, ефектно. Бущан.
Сирота на Ярмоленка. Добра передача. Побіжить Беніто. Побіжить Беніто. І змушує він Феррарі просто вибити м'яч. Ну, передача непогана. Тут Попов завівся з цим Мороном вже. Ну, завівся. Щиро завівся. Ще й порушення правил показує зараз Морон, що проти нього порушили правила. Хоча перед цим він порушив правила проти Попова. Вже далі Попов просто йому вирішив так навздогін. Трошки помасувати плечі. Сирота. Сидорчук підійшов, розвернувся. Передача. Ну, не мала шансів вона пройти. Дубінчак назад. Сидорчук. Він дає діагональ на Тимчика. Занадто глибоко. Виходить Куеста і м'яч забирає. Ну і що ж, лунає свисток про закінчення першого тайму цього поєдинку. Були моменти, найкращий момент був у Моберка Карлсена. Але він влучив у Дубінчака, розстрілюючи практично порожні ворота. Були перспективні атаки у київського «Динамо», але от такої гольової гостроти поки що від динамівців не було. Чекаємо на другий тайм і чекаємо на голи у другому таймі. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. «Фавбет». Підтримуємо український футбол. Шановні друзі, ми повертаємося до Салонік, де зараз розпочнеться другий тайм поєдинку між Арісом та київським «Динамо». Після першого тайму рахунок 0-0. Нагадаю, що це третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Переможе цієї пари у наступному раунді зустрінеться з переможцем пари Невчі Бешикташ. Це перша гра, буде матч-відповідь, він відбудеться у Бухаресті. Там «Динамо» буде приймати своїх нинішніх суперників у матчі-відповіді. Ну, а якщо говорити про перший тайм, то хочу сказати, що не надто гострим він був. Найкращий момент був у Аріса, коли не дуже впевнено зіграв Олександр Сирота. І там Моберг Карлсен просто розстрілював ворота Бущана. Але влучив у Дубінчака і м'яч втік на кутовий. Це був найкращий момент. Метрів з 12, з 13 пробивав Мобер Карлсен. І нам просто пощастило, що він влучив у Дубінчака. У киян було кілька перспективних атак, але такої гольової гостроти не було. Були можливості для того, щоб закінчити атаку гостріше. Кілька разів дуже непогано там вривався з глибини Кабаєв, намагався віддавати гострі передачі Буяльський. Беніто чіплявся за м'яч, але отакої, знаєте, гольового удару поки що не було. Тобто голкіпер грецького клубу Куеста так по-справжньому у гру не вступав. Був момент, коли мені здалося, що потрібно було призначати пенальті у ворота Аріса, коли вбіг Буяльський, підставив спину і там, як на мене, перечепив його камерунець Жюль, але арбітер не зважив на цей момент. І взагалі австралієць Джаред Джілет, він дуже, так знаєте, якби вільно трактує епізоди, скажімо так, дає багато боротьби. От моменти зараз першого тайму до вашої уваги. Перший удар Феррарі, тут іще одне було добивання, тут невдало було зіграно і пробивав Жюль, камерунець Жюль якраз у нижній кут воріт, так клав м'яч, вирізав щічкою, але не вдалося це зробити. Беніто тут мав можливість пробити, але запорпав буцом у газон. Ну, а оце той момент, про який я вам розповідав. Бачите, просто розстрілював, клав м'яч у кут воріт. Карлсен, може би, Бущан і потягнув його, але був дуже сильний удар і схопився за голову головний тренер Апостол Остерзіс, головний тренер Аріса. Це був найкращий момент у першому таймі. Чекаємо на другий тайм. Скоро, що замін немає, ті самі футболісти, які закінчували першу половину гри і розпочинали її, так само вони вийшли на футбольне поле для того, щоб розпочати і другий тайм. І от австралієць Джаред Джілет дає свисток про початок другої половини гри.
Передача відразу глибока. Ярмоленко відтягнувся назад. Ярмоленко віддає зараз на Попова. Попов на Тимчика. Тимчик може набрати швидкість, але далеко випускає м'яч зараз Олександр Тимчик. Його проходять. Удар! Удар вище воріт. Ну такий трохи авантюрний був удар. Забити з такої дистанції було дуже складно. Морон пробував, нападник Аріса, але в принципі могло і зайти, як то кажуть. Бачите, так падав м'яч і впав він на сітку. Ну що, склади команд, господарі поля у воротах Хуліан Куеста, Фабіано Одубадже, пара центральних захисників, зліва Феррарі, у захисті справа Монтоя. Зараз Даріда отримав по ногах. Що, буде попередження? Попередження для Сидорчука. Ану дивимось. Ну, перечепив Сидорчук, перечепив він чеського легіонера Аріса, але сказав, що це жовта картка. Ну, я сумніваюся. Дві жовті картки були у першому таймі. Тимчик і Шапаренко отримали попередження у київського «Динамо». У складі Аріса лише Жюлі, от якраз в тому епізоді, коли мені здавалося, що він порушив правила, він ще потім там нагримав на Буяльську, що, мовляв, він симулює. І, як наслідок, арбітр виписав йому попередження. От він на ваших екранах. Жюль Мвондо. І склад далі. Отже, якраз він закриває позицію опорного півзахисника. Перед ним розташовується Джурасик і Даріда. Хорват Джурасик і Даріда з Чехії. На флангах 17-й номер Пальма. Гондурасець в атаці. Справа швед 32-й номер Карлсон Моберг. І в атаці Марон. Нападник Марон. Склад київського «Динамо» у воротах Бущан, Сирота, Попов у центрі оборони, Тимчик, Дубінчак на флангах, Сидорчук, Шапаренко, Буяльський у центрі, Кабаєв, Ярмоленко на флангах і в атаці сьогодні Беніто. Як я вже казав, за температури перед грою Ванат не дуже добре себе почував і сьогодні змушений випустити з перших хвилин раз Беніто. Мірча Луческо, який є головним тренером київського «Динамо», но головний тренер Аріса Апостол Стерзіс. Поборовся зараз Сирота, Дубінчак, Кабаєв. Залишає м'яч у грі Кабаєв. Тут Жюль порушив правила зараз Кабаєв проти камерунця. Ну тут влетів коліном, знаєте, це дуже болючий момент насправді. Намагався все-таки вигризти м'яч і коліном влучив от м'яз. Бачите, отут це коліном і м'яз, це, звичайно, дуже неприємно. Владислав Кабаєв. Перевід на протилежний фланг. Тимчик, Пальма. Не дається Тимчик обіграти себе. Дуже гострий футболіст цей Пальма, але поки що сьогодні він не надто. От, якщо чесно, то шведський Карлсон Моберг виглядає, от, як на мене, гостріше. Довго контролювали м'яч футболісти київського «Динамо». У володінні м'ячем вони мають перевагу за підсумком першого тайму. Але переважно контролювали на своїй половині поля, розігруючи такий от трикутник. Два центральних, опорний півзахисник або два центральних і голкіпер. Ну що, Беніто піде пресингувати, і бачимо, Куеста просто вибиває м'яч. Просто ваут, ну це правильно, тому що біг на нього вже зараз нападник київського «Динамо», і тут іншого виходу не було. Поборовся зараз за м'яч. Дубінчак, там і поборовся вже Беніто. Сирота знову, ну невдало скидує Сирота, скидує на ногу, можна було пропускати, м'яч би долітав там до Бущана взагалі. Ну от зараз Кабаєв набирає швидкість, Кабаєв зберігає м'яч, Кабаєв отримує по ногах. Кабаєв, ну все-таки потрібно
показувати. Монтой. Монтой отримує попередження. Тому що, ну, помітно, що вже зараз переходять межі от такої допустимої необережності у поведінці якраз один з одним суперники. Я маю на увазі, що там, ну, знаєте, смикання, там якісь тактичні фоли, вже починають достатньо грубо грати, потрібно заспокоювати зараз команду. Монтоя отримує попередження. Шапаренко. Дубінчак. Кабаєв. Назад. Сирота. Віддає передачу Сирота, але тут страхує зону камерунець Жюль. Обрізка, Буяльський. Буяльський, Шапаренко. Ну куди віддає тут все? Тимчик незрозуміло, не зумів віддати він передачу на Ярмоленка. Тут подивіться, скільки необережностей. Ніби прості ситуації, кваліфіковані футболісти. І в таких простих ситуаціях дуже прості помилки. Ущан. Сирота. Дубінчак. Здорово, Дубінчак не зумів вирвати цей м'яч, але поборовся до кінця. М'яч зараз буде в футболісті Київського Динамо. Сидорчук відразу пропускає м'яч Тимчик на Ярмоленка. Ярмоленко зміщується в центр. Ярмоленко шукає можливість кому віддати передачу. Віддає на протилежний фланг. Дубінчак на куті штрафного майданчику. Дубінчак один в один. Під ліву. Простріл і буде кутовий. Ну, достатньо було футболістів Київського Динамо у штрафному майданчику, тому, безперечно, цей простріл він напрошувався. Шапаренко. Подає Шапаренко. Поборовся тут Ярмоленко. Але пробити акцентовано не зумів. Феррарі. Раз, подивіться, як пройшов, але Кабаєв перехоплює м'яч. Кабаєв! Знову порушення правил, і це знову жовта картка, як мінімум. Фабіано показує. Ну, Кабаєв тут зараз здорово перехопив м'яч, продерся. Ну і тут збив він, бачите, коліном збив він Кабаєва. Кабаєв там аж закрутився. Ну що, за жовтими картками Аріс вже вийшов вперед. 3-2. Показує жилет, що по свистку, щоб всі бачили. Це в нас можна показати і дозволити без свистка. Там вже все по свистку. Причому, що якщо без свистка ви виконати, то можна отримати ще й попередження. У Шапаренка є жовта карта. Що буде робити Шапаренко? Ну, закидав він на Сидорчука, який вбігав у штрафний майданчик. Спонсор показу – компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Сирота. Дубінчак просить передачу зараз. Просив передачу Буяльський. Сидорчук. Шпаренко. Немає продовження. Не знайшов.
Витискають футболісти грецької команди своїх опонентів. Зараз Феррарі, потрібно доганяти. Беніто намагався нас догнати. Пальма. Простріл, сильний простріл. Забирає м'яч до рук. От в такій ситуації ніхто не заважає. Можна було б забрати м'яч до рук. Бущану. Чого так ці переводи робити? Жюль. Пальма. Ну і тут подивіться зараз. Морон. Положення поза грою. Показує офсайд зараз Джилет. Ну, був невеличкий офсайд. Справді запустив його Сирота. Але далі, бачите, боротьбу він програв. Сирота. Бачите, так вичавлюють, і змушені були дограти вже з Аріс. Бачите, скільки подач було, з яких місць. Кабаєв, і Жюль проти нього. Кабаєв порушив правила. Кабаєв, безсумнівно. Ніби вже виграв, бачите, тут Жюль перебіг. Тут смикнув за футболку зараз камерунця Кабаєв. Терзіс отримав вже зараз попередження за те, що, напевно, дуже бурхливо коментував. Заміни. Заміни у складі. У складі 10-й номер. Це Руб. Виходить замість Джурасика. І замість Карлсона виходить 27-й номер. Це Менендес. Ну, бачите, змінює атаку. Хоче виграти Терзіс. Ну, не особливе враження сьогодні залишив Джурасик. Чесно кажучи, я пам'ятаю, що там Ювічевич про нього розповідав, що це футболіст дуже високого рівня, колись він виросте дуже хорошого майстра. І в Дніпро один він справді спочатку не зміг заробити своє місце, але потім був гравцем, чому гравцем незамінним. А от Шахтарі стати своїм навіть товстим Ювічевичем йому не вдалося. Феррарі. Відворіт. М'яч у повітрі перетнув лінію поля. Ну що, Бояльський, можна! Порушення правил. І у Жюля вже є жовта картка. І знову проти Бояльського. Міг він тут, в принципі, арбітр при бажанні, міг тут, звичайно, і показати попередження. Подивіться, боротьба Кабаєва. Він тут влітає в нього зараз Фабіано. А отут поклав Жюль. Напевно, на жовту ні.
Закидує зараз Ярмоленко, Буяльський. Беніто, виносять м'яч футболісти Аріса, не вдалося пробити. Шапаренко. Кабаєв. Сидорчук. Ой, як невдало. Як невдало зіграв зараз Рій Сидорчук. Невдало грає Сирота зараз. Віддача, передача Морон. Проти нього Попов. Віддає передачу все-таки Морон. Але Шапаренко відтягнувся на позицію центрального захисника. І відіграв. Тримається за ногу зараз Попов. Наступив йому таке враження на ногу Менендес. Конатан Менендес, аргентинець. А, ну тут ледь не відірвав. Гомілко стоп тут. Аргентинець. Що там зараз? Зараз вимагає Бощан, аби Попов вернувся в поле. Ну, до Беніто. Беніто не дають підступитися до м'яча. Попов повернувся. Попов. Тут невдало грає Бущан, Даріда, він послизнувся, Дубінчак затримав, Дубінчак раніше можна було віддавати, тут Шапаренко помиляється, і Даріда віддає на Менендеса, Менендес під себе віддає передачу, набігання. Подача, Ярмоленко відтягнувся. Атака продовжується. Йде пас. Дивіться, Монтоя зайшов у штрафний майданчик, крайній захисник. І тут порушення правил проти Кабаєва. Менендес Менткера, що він вже напрацював на жовту картку. Ну, свідомий фол, причому, тому що ну, він розумів, що розбігається, зараз набирає швидкість Кабаєві, та може бути дуже небезпечно. А оця передача, бачите, Монтоя, от крайній захисник, 33-й номер, Монтоя опинився у чужому штрафному майданчику. І міг і пробити. Тут я не сумнівався, що аргентинець отримає попереднє за порушення правил проти Кабаєва. Сидорчук. Сирота шукає можливість, щоб віддати передачу. Пропускає. Буяльський! Зупиняє м'яч. Повинен був Беніто йому підказати, що він один. І відразу передача на Морона. Морон проти Попова. Подача! Удар! Блискучий сейв Бущана. Як розібрався зараз Морон. Спокійно хитнув Попова, знайшов можливість, щоб віддати передачу, закинув за голову Сироті, і Даріда просто розстрілював тут. Пас, от подивіться, як все просто, в зону пас, один в один, один в один, Сирота не бачить, де Даріда, не бачить, Саша, не бачить Саша, де Даріда, загубив його. І подивіться, як відірвався, і тут просто блискуче зіграв Бущан.
просто врятував команду. Ще один шанс для Аріса. Куди от це? Ще одна подача. На відбій. На відбій зараз. Зіграли футболіст Київського Динамо. Нарада на грецькій лаві запасних, абсолютно спокійний, самодостатній, без жодних дорад, порад Мірча Луческу. Може, варто було б щось підказати, потрібно робити заміни. Спека, помітно, що Аріс зараз починає підтискати, потрібно зараз, ой-ой-ой, хтось набігав, Даріда, здається, набігав. Подача, удар, удар і м'яч. Що арбітр показує? Пенальті. Пенальті зараз для Аріса. Пенальті зараз для грецької команди. Немає відеоасистента, тому тут ніхто нічого переглядати не буде. А нам би хотілося подивитися на повтори. Подача. Дивимося. Подача. В обличчя м'яч влучив в сироті. В обличчя. Ей! Арбітер. В обличчя. Не в руку. Боже, як шкода, що нема тут це вару. В обличчя. Ця стадія не передбачає використання вар. І зараз Бущан змушений. Змушений вигравати дуель. Зможе. Забиває. Забиває зараз все-таки Пальма. Майже дістав Бущан. Майже. Мені здавалося, що м'яч так навіть, ну, не хотів залітати у сітку. Підтримка. Але я вам хочу сказати, що арбітр тут помилився. Австралієць, звичайно ж, помилився. Майже дістав, майже. Жора дістав цей м'яч. То він дістав його, він майже його відбив. І стрибав, і руку, бачите, і міг м'яч втекти. Так він зовсім трохи. Стояв до останнього, по удару реагував Бущан. Ну і несправедливий пенальті, який зараз заробив Аріс. Реалізував Пальма. Ну що Динамо? Замін немає. Помітно, що почали. От дві заміни зробив Терзіс.
Було помітно, що починають підтискати динамівців футболісти Аріса. Спонсор показу – компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримаємо український футбол. Дубінчак. Чекаємо, що й український сектор спалахне в цьому поєдинку. Беніто віддає передачу. Шапаренко, ну так, не вдарив, погладив м'яч. Микола Шапаренко, хоча можна було пройти ще кілька метрів. Вказують Кабаєва, але пробивав Шапаренко. Ще не зумів обробити. А можна було спробувати віддати ще там на Бояльського. Ну що, будуть пресингувати динаміці? Будуть. Одубаджу, вперед. Порушення правил. Ну і греки, забезпечивши собі результат, зараз будуть тягнути час. Заміни де? Хотілося побачити. Є ж молоді футболісти. Є Волошин, який може додати швидкості. Є Брашко. Зараз Кабаєв. Забігає Кабаєв. Немає кому віддати Кабаєв. І спокійно в нього відібрали м'яч. Ще й вийшли з оборони. Але тут Дубінчак. Найшов можливість віддати передачу Дубінчаку. Сидорчук на Ярмоленка. Ярмоленко один в один. Ні, віддає на Тимчика. Тимчик стріляє. Тимчик. Дубінчак поборовся. Шапаренко на лінії штрафного майданчика. Під удар Сидорчуку. Сидорчук не пробиває. Не знайшов. Ярмоленко. Ярмоленко помиляється. Ярмоленко. І зараз тут Лукас Руб віддає передачу. Знову Марон один в один. Знову Сирота якось невпевнено грає. Зупиняє він цей м'яч, але якось не дуже впевнено. Показує він, що рукою зіграв. Показує там хтось з... А ну дивимося. Ні, ну зупинив то ногою. Потім м'яч влучив у руку. Це вже рикошет від тіла. Побіг Беніто пресингувати. Дубінчак. Не вдається. Сидорчук. Сирота. Дубінчак віддає зараз на Бояльську. Бояльський розвертається. Кабаєв. Беніто. Удар! Боже, який момент. Розіграли зараз просто, як на скрипці, як на фортепіано розіграли цей момент футболісти Київського Динамо. Дубінчак віддав, знайшов на Бояльську. Бояльський скинув. Беніто поставив м'яч, зіграв на стовба. Подивіться, поставив м'яч просто. Шапаренко набігав і не влучив лівою ногою. Чого ж лівою? Можна було спробувати пробити і правою. Ну, тут правою неможливо. Лівою, ну але і лівою. Клади просто м'яч у кут воріт. І все. І побігли. Ще заміна.
Динамо замін немає. Питання чому? Вівчаренко, Брашко, Шепіль, Іванат, Андрієвський, Караваєв, Дячук, Діало, Царенко, Біловар, Волошин. Пальма йде з поля. Те, що забив пенальті. І Рональд Матаріта виходить на футбольне поле. Ще один футболіст, який дуже добре відомий українським вболівальникам. Минулому сезоні він виступав у складі Дніпра-1. Лівий захисник. Ну, тут він буде закривати позицію лівого півзахисника. Кабаєв. Назад. Кабаєв, Дубінчак, немає куди, заганяють. От побіг Матаріта, Сидорчук, одразу ж порушив правила Матаріта, Штериканець. Нема він постійного місця в основі Дніпра-1 в минулому сезоні, але коли виходив, виходив достатньо якісно. Я вважаю, що Кара змовляє зараз Мірчі Луческу. Давайте все-таки робити заміни. Є ким підсилити. Дубінчак ставить корпус. Дубінчак піднімає м'яч. Буяльський. Буяльський. Невдало, невдало. Шапаренко. Кабаєв. Бореться Кабаєв і порушує правила. Це якраз Матаріта пішов подавати, у нього дуже хороша подача лівою ногою. Це якщо згадувати от якраз його подачі у складі Дніпра-1, то вони були дуже гострими. Подача! Удар! Немає офсайду. Фабіано. Центральний захисник. Бачите, яка подача хороша. Могла стати гольовою. Ніхто не встиг. Просто не влучив по м'ячу Фабіано. І не було ніякого положення поза грою. Ну і ви бачите розпач. Бущана не встиг. Трохи не встиг Ярмоленко. Сидорчук. Перебити треба, перебити. Ну і кутовий. Стандарти дуже небезпечні. Знову Матаріта. Знову подає. Цього разу першого не вдалося перебити. Кабаєв поборовся.
Положення поза грою. Два футболісти Київського Динамо ці у бі лежать. Лежить Беніто, тримається за голову, тому що там настрибнули на нього. Ну тут, подивіться. Фабіано просто настрибнув. Десять хвилин. Не може продовжити гру Даріда. І Шепілєв. Шепілєв замість Шапаренка. Мав шанс Шапаренко забити м'яч. Десь поряд Даріда. Люблять цього чеського футболіста. Ви бачите, як проводжають його тепло. А і Волошин виходить. А Брашко замість Сидорчука. І Волошин, я так розумію, замість Кабаєва. Ну, заміни на останні 10 хвилин. В принципі, логічно, але може трохи раніше. Павчич зараз поміняє Даріду. Хороший обсяг роботи. Домагой Павчич. 29 років цьому хорвату. Ну і вже 3 хвилини тут пройшли. Не на нашу користь, тому що ми говоримо 1-0, 0-1. Волошин. Спокійно потрібно зупиняти м'яч. Десь помиляється тут зараз Дубінчак. Марон. І от просто влітає в нього зараз Дубінчак. Владислав Дубінчак. Дивимося. Ну так, зносить. Просто зносить. Зараз Дубінчак Марона показує, що, мовляв, м'яч, але так він агресивно дуже йшов. На лінії штрафного майданчика розташувалися зараз футболісти Київського Динамо. Знову Матаріта. Подача. Летить м'яч протягом крізь увесь штрафний майданчик, вилітає за межі поля. Знову гостро було. Дуже гостра подача. Сирота шукає. Зараз передача на Беніто. Беніто встигає до м'яча. Ставить корпус. М'яч зачіпляє. Шепілєв. І знову назад. Ну що ж назад? Ну так гол ми не заб'ємо. Брашко. Попов. Сирота, є в нього простір, він і передачу може хорошу віддати. Дуже технічний футболіст. Шепілєв. Закидання на Беніто. Підхоплює м'яч зараз Брашко. Брашко. Тимчик, Ярмоленко. Назад віддає Ярмоленко, порушення правил проти нього. Тут Матаріта просто заштовхав. Брашко!
може і пробити Брашко. Тут рикошет. До Бояльського м'яч доходить. Бояльський. Волошин. Ну куди ж? Ну треба ж дивитися, куди віддаєш. Брашко, поборовся Брашко. Ярмоленко. Простріл. Беніто. Ярмоленко у штрафному майданчику. Подача невдала. Зрізався м'яч з ноги Андрія Ярмоленка. Так і не знайшли можливість, щоб пробити футболіст Київського Динамо зараз. Бачите, зрізався м'яч. Ну, ніби правильно все робив Ярмоленко. Ситуація під праву ногу. Ліву закривали. Брашко виграв позицію, але не зумів пробити м'яч. Але тут страхує його Тимчик. Трошку мало 10 хвилин. В таку гру входити, ну, це складно. Що за 10 хвилин можна зробити? Сирота в аут. Не було ніякого порушення правил, чисто Брашко відібрав. Хорошу передачу він знайшов, біжи! Назарчик. Не встиг, зовсім трошки не встиг. Але передачу знайшов Брашко хорошу. Якби вона пройшла, було б здорово взагалі. Подивіться, що робить Матаріта. Боротьба. Брашко на підбиранні. Знову з м'ячем. Діагональ. Ну біжиш. Біжи, Дубінчак. Біжи. Віддає передачу. Ярмоленко. Удар. Рятує команду зараз Куеста. Оце найкращий шанс був Київського Динамо для того, щоб забити м'яч в цьому поєдинку. Брашко, діагональ на Дубінчака. Дубінчак проходить, пропускає м'яч. Беніто під праву ногу підробляє собі Ярмоленко, стріляє, але встигає виставити руку Куеста. От вона швидкість. Бачите, пробігся Дубінчак. Швидка передача вперед, пробігся Дубінчак і відразу гострота. Можна розривати оборону цього Аріса. Це був шанс. Монтоя. Порушення правил. Бояльський. Давайте, побігати треба трохи. Ярмоленко рукою. Рукою обробляє м'яч зараз Андрій Ярмоленко. Скільки хвилин? Тут рукою. Помітно було, що рукою. Бачите.
Здорово. Ну от побігли, побігли. Ярмоленко. Порушення правил, жовта картка. Феррарі. 5 хвилин. Ледь бачите, тут футболку ледь не стягнув. Феррарі. Шепелев. Дубінчак. Буяльський. Буяльський. Хто ви? Тут вже надто, знаєте, підставлявся Буяльський. Бачите, ставив він корпус. Підкати, вони не зрозумілі, як їх можна трактувати по-різному. Дубінчак, невдало, не вдається підняти м'яч. Волошин. Тимчик. Дубущана. Що ж Дубущана? Бущан. Звернення українською до вболівальників. Бачите, вже навіть хлопчики м'ячі не подають, болбоє. Стамбеніто змушений. Тимчик. Рашко. Шепелєв. Знайшов можливість Шепелєв для подачі. Подача. Відворіт. Так мені теж здалося, що був рикошет. Чого ж відворіт? Шанс, шанс був у Андрія. Ну, звичайно ж, кутовий. Мав би бути кутовий. Все-таки, бачите, сам ногу на камерунця наставляв. Буяльський, пеначі там ніякого не було. Попов просто виносить м'яч за межі поля. Подивися, момент, ай-яй-яй, боже, який момент на останніх секундах, ну як, з нічого виріс такий момент. Знову рятує Бущан. Менендес, Хонатан Менендес міг забити. Ну як вилізти, от як можна дати вилізти з такого п'ятака, я не розумію. Тут ми бачимо, що тут Дубінчак, хто пробував поворотах? Тут Дубінчак завадив якісно пробити Менендесу. Але як можна дати вилізти? І зараз на останніх секундах, бачите, не попав по м'ячу Менендес. Блискуче. Добре, що залишив ногу, як то кажуть. Зараз Бущан. Інакше було б 0-2. Як в такій ситуації можна давати? Останні секунди. Можливо, остання подача. Матаріта! Добре подавав, але трохи занадто сильно. Ну що, дадуть нам провести атаку, що чи вже ні? Вибиває м'яч зараз Бущан. Волошин. Чіпляється за м'яч Волошин, але прямісінько у руки Куесті летить м'яч. Ну що, Київське Динамо поступилося. Поступилося у першому матчі третього кваліфай-раунду Ліги конференції. Поступилося воно Арісу з рахунком 0-1.
з пенальті Пальма забив м'яч, єдиний м'яч в цьому поєдинку, але, як на мене, пенальті було призначено неправильно. Не грав рукою Сирота, м'яч влучив йому в обличчя, але арбітр на це не зважив. Ну що ж, 1-0 і матч-відповідь. Матч-відповідь, який буде в Бухаресті, я впевнений, що там кияни вже зовсім будуть по-іншому себе почувати. Шанс, блискучий шанс мав Ярмоленко, аби зрівняти цей рахунок. Ну, але я думаю, що голи наші футболісти зберегли на матч-відповідь. На цьому все. Чекаємо матчі-відповіді, чекаємо на перемогу Київського Динамо у наступній грі. І гарної вам тихої, спокійної ночі. На все добре.